Доброго ранку. В ефірі «UA Житомир» випуск новин. В студії працює Олена Ваховська. За фактом загибелі риби у річках Случ та Хомора у селі Першотравенськ Баранівського району розпочали кримінальне провадження. Про це розповіла Алла Ващенко, прес-офіцерка Нацполіції в області. Напередодні 20 жителів села Першотравенськ зібралися біля річки Хомора та розповіли про сморід, який звідти поширюється. Нагадаємо, 12 квітня фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу підтвердили факт масової загибелі риби у річках та взяли проби води для аналізів. Ви подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. І тут, хлопці, де ви стоїте, тут вода була. Такий вигляд має сьогодні річка Хомора у районі селища Першотравенськ Баранівського району. Дно водойми встелене білою клейкою речовиною, яка не розчиняється у воді. Це кадри підводної зйомки. Окрім того, 12 квітня на річці в районі міста Баранівка масово загинула риба. Настільки воняє річка, настільки не можна відкрити форточки, воняє навіть вночі. Форточку відкриваєш і боїшся її відкрити. Я ходжу на роботу через цей міст кожного дня. Якщо вранці можна ще пройти, то з обіда вже взагалі не можна, дуже-дуже воняє. Коли в четвер був скит, п'ятницю в Барановці почала масово дохнути риба. Тони риби подохнули, були і карпи, щуки, суми, що хоч було. Ну, то річка превратилася в відстійник. На відео добре видно, оскільки я ходив у такого в воді клею, смердить страшенно. Не знаю, нічого живого поки я йшов не бачив, ні равликів, нічого там в воді не бачив. Якщо раніше воно все стосувалося в основному Першотравенська і Глибочука, то вже на цій неділі чи на ті неділі, які перед вихідними, вже це питання і дуже суто стало по місті Баранівка. Мені підключали до цього питання Міністерство екології, в особі міністра екології Семерака. Були відібрані проби по всій протяжності річки Хомора і на річці Случ. Значить, хочеться сказати, що вище впадіння річки Хомору в річку Случ кисень в межах норми, тобто 8, 9, а то і 10. А вже нижче він різко почав падати. Від 5 і вже, це він 10 числа ще був 5, а вже 12 числа він досяг мітки 1,8. Тобто в місці замору риби вже різко впав кисень. Фахівці рибоохоронного патруля підрахували, що на річках Хомора та Случ за два дні загинуло більше 20 тисяч рибин. Далі прогноз від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарно. Весь день йтиме дощ. Вітер північний до 7 метрів за секунду. Температура повітря від 3 до 9 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 3 градуси вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось менше, аніж за півгодини.